Скрипка, тромбон, віолончель. На сцені Дніпропетровської філармонії симфонія Йоганнеса Брамса та реквієм Габріеля Форе. Разом із музикантами проживає кожну ноту композиції Грегор Бьотчер. Він диригент із Німеччини. Хлопець розповідає, з дитинства жив музикою, грав на трубі та фортепіано, а у 18 років побачив сон, як він диригує оркестром. Тоді і зрозумів, це його покликання. Музикант виступав у Європі, зокрема Парижі, Римі. Нині ж вже вп'яте приїхав до Дніпра. Коли почалася велика війна в Україні, я був дуже наляканий сюди їхати. Але це найменше, що я можу зробити, окрім як боятися, хоч якось допомогти українцям своєю музикою. Концепція цього концерту, я її назвав «Дона Нобіс Пацем», що в перекладі означає «Дай нам миру». Разом із Грегором приїхала і Йоганна Сонтачі. Дівчина з Відня. З концертами вже об'їздила Центральну Європу, а нині приїхала до нашої держави. У Дніпрі вона вперше планує познайомити українців з віолончеллю. Я довірилася Грегору. Він пообіцяв, що поїздка буде безпечною. І ми вирішили, що підтримувати мистецтво зараз дуже важливо. Бо якщо зараз дозволити мистецтву в цей час померти, то відновити його буде дуже складно. Ми знаємо ризики, але це було правильним рішенням. Я не виступатиму з Грегором, але в інший день у нас буде віолончельний концерт Роберта Шумана та Едварда Гріга – симфонічні танці. Загалом це буде про танці, насолоду і розваги. У Дніпропетровській філармонії кажуть, для працівників і музикантів така співпраця надважлива. Для нас це дебютний виступ, тому що багато років філармонії не було саме хору, і ми будемо вперше виступати з таким складом. Тому це дуже хвилююче для України, для Дніпра і взагалі для всіх, особливо професійних музикантів. Дуже важливим є співпраця з іншими країнами і диригентами світу, тому що вони приїздять і навчають нас, а ми їх обмінюємо. Змінюємося досвідом, мрію про те, щоб зал був повністю заповнений. Вже цієї суботи, 28 вересня, о 18:00 у філармонії відбудеться симфонічний концерт камерного хору та оркестру. Диригувати ним буде Грегор. А от Йоганна виступить вже за тиждень, 4 жовтня, в той самий час. На сцені гратимуть композиції закордонних та українських творів. Альбіна Гриненко, Руслан Герасименко, Андрій Ковбаса, Open News, телеканал «Відкритий».